Отже, традиційно в ці вже кілька днів Харківщина, саме Вовчанськ. Розкажіть нам, яка там нині ситуація, тому що от в Інституті вивчення війни зафіксували незначні просування росіян у північно-східній частині населеного пункту. Чи вдалося зупинити ворога нашим силам оборони там? Ну, наразі на Харківщині ситуація і оперативна обстановка залишається складною, вона динамічно змінюється. Однак нашим силам оборони та всім задіяним підрозділам вдалося стабілізувати ситуацію, зокрема в місті Вовчанське. Ворог, звісно, не полишає спроб прорвати оборону наших підрозділів біля Липців, Вовчанська, Стариці. Наземні штурми загарбники поєднують, звісно, з авіаційними ударами. Окупанти застосовують авіацію якраз для нанесення ракетно-бомбових ударів по Харкову та іншим населеним пунктам області. Були вчора, за вчорашню добу були і прильоти і по Липцях, і по Харкову, зокрема. На цьому ж напрямку за минулий тиждень ворог здійснив 83 атаки, і на ранок на сьогодні вже відбулося 5 бойових зіткнень якраз на тому напрямку. Мушу зазначити, що кількість боєзіткнень з ворогом в порівнянні з минулою добою знизилась майже удвічі. Ворог не припиняє, звісно, спроб зосереджувати свої зусилля на напрямку Стрілеча-Липці та на захопленні саме міста Вовчанськ з подальшим виходом до Білого колодязя і розгортанням наступу якраз в тили наших військ. Цією метою поблизу кордонів противником було створено і значно посилено оперативно-тактичне угрупування військ противника, якраз «Сєвєр», до якого увійшли бойові частини як 6-ї армії, так і 11-ї 44-ї армійських корпусів. Однак наші сили оборони тримаються, намагаються витіснити якраз окупаційні війська в напрямку населеного пункту Глибокі та в районі Вовчанська, в якому ворог мав наміри закріпитися якраз в житловій забудові. Однак наші захисники роблять все можливе і не дають йому це зробити. Пане Назар, от ця активізація росіян на Харківщині у прикордоні. Чи позначилось це на інтенсивності боїв на Куп'янсько-Лиманському напрямку? І чи, можливо, завдяки аеророзвідці було зафіксовано перекидання їхніх сил з Куп'янсько-Лиманського напрямку у прикордоні, враховуючи ті втрати, які вони несуть? Ну, я скажу так, що ворог сконцентрував свої зусилля як на Харківському, так і на Куп'янському, Курахівському, Краматорському та Покровському напрямках. Звісно, останніми днями ворог дещо пожвавішав на різних напрямках. В одних районах противник має частковий успіх, в інших наші захисники витісняють його, покращують своє тактичне положення. Однак російська армія, звісно, не полишає спроб і покращує, намагається штурмувати позиції наших захисників. При цьому використовує як артилерію, танки, безпілотники та авіацію. Звісно ж, наша розвідка фіксує певне пожвавлення ворога якраз на певних напрямках. Мушу зазначити, що якраз протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося 112 бойових зіткнень з противником. І якраз в зоні нашої відповідальності ворог провів якраз 103 бойових зіткнення. Такі цифри кажуть за те, що ворог не полишив спроб якраз щодо Донеччини і Луганщини проводити активні бойові дії. І на ранок вже цієї доби відбулося 27 бойових зіткнень. Тобто і за поточну добу було вже зафіксовано 470 їх. То це говорить про те, що ворог не полишає спроб і подальшому проводити активні бойові дії. Також зафіксовано пересування ворога. Наші воїни фіксують переміщення ворога на одному із напрямків. Ворог пересувається на цивільних автомобілях з Тульської області на територію Луганської. Кількість приблизно до 600 осіб. Мета їхня – подальше переміщення і комплектування резервів для здійснення якраз подальших штурмових дій, як в Донецькій, та, ймовірно, і в Луганській області. А як можна пояснити, чому вони на цивільних автівках? Ну, один із варіантів такий є, тому що військові автівки, звісно ж, нашою розвідкою і нашими дронами знищуються одразу, а маскуючись як під цивільних жителів, можливо, є така версія, і вона має право на життя, що якраз, імітуючи, що це цивільні жителі, евакуація, ще щось, вони таким чином можуть пересуватися. Звісно ж, Збройні сили і сили оборони не ведуть вогню по цивільним мешканцям, які якраз евакуйовуються з тих чи інших територій.
Ви згадали два напрямки – це Куграхівський і Покровський, де зафіксовано найбільше атак ворога. Якщо ми говоримо про інтенсивність боїв, що застосовують росіяни, яке озброєння і яка їхня тактика, тобто застосування штурмових груп, чи вони йдуть в лоб? Ну, зокрема, на Покровському напрямку за минулу добу було відбито 37 наступальних штурмових дій ворога. Це населені пункти Сєверне, Уманське, Калинове, Нетайлове, Яснобродівка та Новоселівка. Звісно, тут ворог, підтримуючи свої штурмові дії, він задіює при цьому авіацію і якраз такими діями намагається витісняти наші підрозділи із займаних рубежів. Він, ворожа армія, намагається знайти слабкі місця в нашій обороні. І, крім того, намагається ворог нарощувати свої зусилля вогневого контролю на окремих ділянках, якраз завдаючи удари авіації і застосуванням КАБів. Ситуація на цих напрямках динамічно змінюється. На окремих ділянках внаслідок якраз задіяння інтенсивного вогневого впливу противник мав обмежений частковий тактичний успіх. На інших наші підрозділи як відновлювали втрачені положення та проводили заходи щодо стабілізації. Зокрема, на Покровському напрямку було підтверджено втрати ворога близько 400 ліквідованих і поранених окупантів, це з початку поточної доби, а також було знищено чимала кількість ворожої техніки. Зокрема, поблизу селища Нетайлове, якраз на Покровському напрямку, окупанти пробували штурмувати наші позиції, залучали при цьому як багатоцільові тягачі, легкоброньовані та бойові машини піхоти з десантом. Успішно їхній штурм було подавлено і знищено воїнами Сил оборони. Також на Курахівському напрямку воїни, наші захисники, стримують окупантів в районі населених пунктів, як Красногорівка, Новомихайлівка, Парасковіївка та Водяни. А ворог також намагався прорвати оборону нашу. Всі штурми було відбито, бойові дії тривали поблизу Красногорівки та Костянтинівки, ну і, звісно, перепрошую, в районі Нетайлового. Адже ворог намагається там вийти до великих населених пунктів, це Курахове та Покровськ. Тому вони намагаються там штурмувати і просуватися. Однак наші сили оборони надійно тримають оборону і не дають окупантам прорватися до магістралі Покровськ-Костянтинівка, якраз до важливої траси на Костянтинівку. По карті переходимо трохи вище. Це Часів Яр. Він під постійними авіаційними ударами, як про то свідчать зведення Генштабу і аерозйомки. Те, що ми бачимо, фактично місто все зруйновано від такої кількості обстрілів. І напередодні була інформація про те, що наші спецпризначенці знищили штурмові групи, які намагалися на околиці міста знову заходити російські. Чи вони притримуються тої тактики обійти місто з флангів? Так, наразі ситуація наступна, що ворог не припиняє спроб штурмувати Часів Яр малими штурмовими групами. На цю добу на ранок було зафіксовано 12 штурмів, 9 із яких якраз намагався ворог проводити якраз на Часів Яр. Також ворог не припиняє спроб, звісно ж, наносити ракетно-бомбові удари по місту Часів Яр. На ранок було зафіксовано 4. На тому напрямку було зафіксовано 22 бойових зіткнення, це вже на ранок, і близько 1200 мінометних і артилерійських обстрілів. Лише на Часів Яр їх було нанесено близько 300, тому ситуація така, що ворог, да, останнім часом не припиняє своїх спроб, намагається обходити місто Часів Яр по флангам, однак ситуація незмінна, жодних територіальних успіхів за останні дні, тижні ворог там не мав. Звісно, окупанти намагаються всіляко роздобути якраз ті панівні висоти, на яких стоїть Часів Яр, щоб вести подальшу боротьбу за території Костянтинівки, Дружківки і Слов'янська, і, зокрема, з цих панівних висот обстрілювати інші населені пункти. Проводить штурми свіжомобілізованими колишніми в'язнями. Там є вже і виявлені підрозділи, в яких беруть участь «Шторм Z і «Шторм V», які використовуються якраз в якості, ну, скажімо так, штурмового м'яса. Пане Назар, я вам дуже вдячна за те, що знайшли час і нас поінформували за цікаву фахову розмову. Це був Назар Волошин, речник ОСУ в Хортиці.